До Коломиї завітало практично 300 важкоатлетів. Головний суддя змагань, заслужений тренер України Микола Чабан, каже, що це найбільший такий турнір у Західній Україні. А ще, з його слів, це старт для багатьох юних спортсменів. Це діти до 13 років. Це дуже багато приїхало дітей, які практично, я так думаю, що відсотків десь 60-70 вперше. Так що, ну, технічно я зараз дивився, дуже технічно діти підготовлені, все нормально, так що немає, поклашу, слава Богу, немає ніяких травм, що гарно піднімається. Виконувач обов'язків державного тренера з важкої атлетики Міністерства спорту України Віктор Слободянюк певен, що серед цієї молоді є майбутні олімпійські чемпіони. Мета – це заохотити дітей займатися важкою атлетикою, подивитися, хто з них там перспективний, талановитий, відібрати їх там на підготовку далі. І це наші олімпійські надії. Перший день змагань коломияни вже були серед призерів. Моя вихованка виступала в категорії 40 кілограм. Це Кошпилюк Вікторія. Вона посіла третє місце в ривку. І була четвертою, і в сумі, на жаль. А от Ніка із Краматорська зібрала у місті над плотом низку медалей. В Маріуполі в мене були змагання, я зайняла перше місце. Потім в Добропіллі в мене були змагання, теж зайняла перше місце. Потім в мене два рази в Барвінково були змагання, я зайняла теж перше місце. Потім в Білозірську я зайняла вже друге місце, тому що я не змогла підняти 40 кілограм. Генеральний секретар Федерації важкої атлетики України каже, задоволений рівнем проведення турнірів. Переконаний, що висока планка – це заслуга Миколи Чабана. Він відноситься до категорії тих тренерів, що він ніколи не спочиває на лаврах. І це дуже важливо. Він, знаєте, ага, в нього раз-раз, то одна дівчина якась талановита з'явилась, то друга, то третя. Найголовніше – це те, що ми всі знаємо, що в нього Івасюк Вероніка була учасницею Олімпійських ігор 2016 року. Дитячий чемпіонат України триватиме до вівторка. У середу на поміст вийдуть дорослі важкоатлети і виборюватимуть Кубок України. З Коломиї Богдан Малецький, Олена Романчук, телерадіокомпанія «Раї».